Україні серцево-судинні захворювання є головною причиною смертності населення. За цим показником наша країна серед світових лідерів. Чи можна вплинути на зменшення тягаря серцево-судинних захворювань та як уникнути факторів ризику, що призводять до розвитку хвороб? Про це поговоримо сьогодні в межах Всеукраїнського тижня громадського здоров'я. З нами на зв'язку завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я Ірина Сорока. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Ірино, можете нам розповісти, яка зараз ситуація із захворюваністю на серцево-судинні хвороби і чи можемо порівняти показники, як вона змінилася, як змінилася статистика до початку повномасштабного вторгнення і зараз? Хочу сказати, що дійсно ви праві, серцево-судинні захворювання, ми говоримо про них сьогодні, коли ми кажемо про серцево-судинні захворювання, ми кажемо про ті, які становлять найбільший тягар як захворюваності, так і смертності. І ми сьогодні будемо говорити про ішемічну хворобу серця, інфаркт міокарда, а також судинну патологію, це інсульти. Саме вони забирають найбільшу кількість життів нашого населення. Враховуючи те, що у нас люди гинуть від війни, від збройної агресії Росії, то кожне життя наразі є дуже важливим. І тому я закликаю абсолютно всіх звернути увагу на своє здоров'я, вимірювати артеріальний тиск, хто не вміє звернутися до свого сімейного лікаря, а також дослухатися до порад, які ви можете зробити абсолютно спокійно самі, в себе вдома, змінюючи свій спосіб життя, це будучи фізично активним, використовуючи 150 хвилин на тиждень фізичну активність інтенсивної, помірної та інтенсивну фізичне навантаження, або 75 хвилин досить інтенсивного фізичного навантаження. Перегляньте, будь ласка, свій режим харчування. Зменшіть кількість солі до 5 грам на добу. Відмовтесь від перероблених продуктів, в яких солі дуже велика кількість міститься. Перегляньте, скільки ви споживаєте цукру. Не пийте солодкі чаї, не вживайте здоби, тому що там дуже багато. І головне – солодких напоїв, де міститься дуже багато доданого цукру. А також, споживаючи біля 4-5 порцій фруктів та овочів на день – ви зменшите рівень свого артеріального тиску, який наразі є основною причиною як інсультів, так і інфарктів, мінімум на 2, а то і 3 мм ртутного стовпа. Якщо ми кажемо про тягар серцево-судинних захворювань, то вони наразі забирають життя біля 400 тисяч людей щорічно. Це наше населення. Статистика – це 21-го року. На жаль, в минулому 22-му році сказати про справжні цифри дуже важко, адже біля 7 мільйонів людей взагалі виїхали за межі нашої країни. Тому казати, що у нас збільшився або зменшився рівень, ми, на жаль, не можемо. Але оскільки це хронічні захворювання, це не інфекційні, які дають великі спалахи, то ми можемо орієнтуватися приблизно на ті ж цифри в районі 350-400 тисяч життів, які забирають серцево-судинні захворювання. Нагадаю, це ішемічна хвороба серця, це інфаркт міокарду і це інсульти. Забирають життя наших людей. Тому я закликаю... Ось ви зазначили, можна, вибачте, перепрошую, переб'ю, але хочу запитати просто одразу по гарячих слідах. Ви говорите, що потрібно слідкувати за тиском. Маю одразу запитання. Ну, напевно, не в кожній домашній аптеці є тонометр. Чи є, можливо, якісь такі сигнали, червоні прапорці, які вкажуть людині, що в неї, можливо, зараз може бути якийсь інсульт, інфаркт міокарда і так далі? Чи можемо ми цю симптоматику простежити і без перевірки тиску? Так, але я закликаю все ж таки вимірювати свій артеріальний тиск. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато є різних видів тонометрів, вони досить доступні. Мало того, на сьогодні в рамках тижня громадського здоров'я у нас є точки. Це ви можете звернутися до сімейних лікарів, ви можете звернутися в парках в будь-якому регіоні. Проходять такі пункти вимірювання артеріального тиску. І в Києві це в Маріїнському парку. Сьогодні другий день триває така акція.
Розумієте, артеріальна гіпертензія – це така небезпека, яка не проявляється до певної межі. Коли вже появляються прояви, симптоми, як ми кажемо, це вже може бути інколи пізно. Так, звичайно, ви можете звернути увагу на те, що у вас можуть появитися якісь чорненькі точечки перед очима, так, щось плаває, що у вас може бути погіршення зору, що у вас можуть появитися головні болі зранку, що у вас можуть появитися носові кровотечі, а не дай Бог іще біль за грудиною, яка віддає в ліву сторону. Оніміння однієї половини тіла – це ті симптоми, які можуть казати про уже існування загрозу, це інфаркт, якщо біль локалізується за грудиною і з лівої сторони віддає в щелепу, коли появляється знедужання, знепритомнення, коли появляються різкі головні болі, а ще й оніміння однієї сторони тіла, порушення мови, а також плутана свідомість, це вже каже про те, що це симптоми саме інсульту. Тому ми зараз кажемо, що, будь ласка, зверніть увагу, вимірюйте свій артеріальний тиск. Якщо ви його не знаєте, зверніться до вашого лікаря для того, щоб завчасно попередити ці страшні недуги. Знову ж таки, симптоми – це вже те, коли може бути пізно, це вже хвороба, яка може розвинутися. Інфаркти, інсульти – це гострі. Вони мають дуже гострий початок, це гострі захворювання. І інколи можна невчасно надати допомогу. А інсульти, хочу сказати, що у 40-50% захворювання люди можуть помирати на протязі першого місяця захворювання, а ще на протязі року також. Це інсульти – це фактично одне із дуже таких серйозних захворювань, які дає високі відсотки інвалідності. Лише 12-13% людей повертаються до працездатності. Дуже багато, більше 20% взагалі являються інвалідами з моменту появи цього захворювання. Тому я запрошую і закликаю всіх переглянути. Якщо ви сумніваєтеся, чи правильний у вас спосіб життя, чи правильно ви харчуєтеся, чи достатньо у вас фізична активність, зверніться на інформаційні сайти. У нас телебачення, ЗМІ, сайт Центру громадського здоров'я. Ми завжди даємо багато інформації. А в першу чергу ви можете звернутися до вашого сімейного лікаря, який скаже, чи правильно ви здоровий спосіб життя ви ведете, чи ні. Якщо у вас оцінить ваші ризики, якщо у вас є ризики, то він вам допоможе ці ризики зменшити. Принаймні, він скаже, що треба робити, чи варто вже починати лікувати підвищений артеріальний тиск, чи варто ще просто змінити спосіб життя для того, щоб попередити розвиток артеріальної гіпертензії і наступних ускладнень. Пані Ірино, як стрес впливає на розвиток серцево-судинних захворювань? Звичайно, негативно. Стрес, він, як правило, є причиною виділення так званих гормонів стресу, це кортизол, який викликає звуження судин. І чим триваліший цей період стресу, тим триваліший період звуження судин. А якщо ще взяти людину, яка не готова, яка фізично неактивна, у якої не еластичні судини, у якої ще є атеросклеротичні бляшки, через те, що вона все життя харчувалася нездорово, вживала продукти перероблені, де багато солі, трансжири, жирну їжу вживала щоденно, так? То такі люди наражають себе на отакі серйозні захворювання, як інфаркт міокарду та інсульти. Тому стрес, звичайно, якщо ви, гострий стрес, кажуть, може пройти на протязі 4 тижнів. Якщо ви не справляєтеся, є можливість, є люди, які справляються самі стресом, є люди, які звертаються за допомогою до психологів. Я пропоную звертатися до сімейного лікаря. Наразі держава забезпечила безоплатну допомогу, психологічну допомогу саме сімейними лікарями, і ви можете звернутися за цією допомогою безоплатно до ваших сімейних лікарів. Принаймні, якщо ваш лікар не зможе вам надати цю допомогу, він вас перенаправить до необхідного спеціаліста. Пані Ірино, дуже дякуємо за таку вичерпну інформацію. Це була Ірина Сорока, завідувачка відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я.